Петя, привет! Привет, Толя! Ты звідки приїхав? В Далласа приїхав. Ну розкажи, як там рибалка в Далласі? В Далласі дуже плохо зараз. Зараз дуже слабо. І на цьому. І на печінку. На сир я мало пробував, поплювало і маус. Я не хотів кормити і маус. А погода як була в Далласі? Погода чудова. Сьогодні вітру вже був. Вчора трохи вперед був. А сьогодні вже вітру. А вночі холодно? А вночі так холодно було, що я рано так замерз. Машина спала. Есть? О, клюнула рибка. На печінку взяла? На печінку, так. Значить, є риба. Піймаус, на курячу печінку? Так. Значить, тут є і пайки мінус. Для пташок. Ну, вони теж голодні, теж хочуть їсти. Ну, бач. Хоч яка польза буде, хоч пташок накормиш. Зараз клюне пайки мінус. Стегу. Да. Такий гарний кусочок вцепив печінки. А ти які прочитаєш? Залеті чи маленькі? У мене печінки немає, я на печінку не ловлю, ні. На тісто? Риби сьогодні багато не піймав, але все рівно маю якесь удовольствие. Четверочка поводок? Засосав чи ні? Нормально. Крупняк який попався. Вот вам Петя, покемон. З кольцом? Так. Да. Який крупняк. Вау, оце туди. А як рибалка? Ну, рибалка не дуже, звісно, но півав. О, десь. Є рибки. Ну, цілу ніч ловив? А? Цілу ніч ловив? Ночі небагато. Удачи!
Петя закидає на слідуючу велику рибу.